Не ігнорувати повітряні тривоги напередодні закликали у Миколаївській ОВА. Там наголошують, ворог продовжує систематичні обстріли області. Росіяни з артилерії і мінометів поцілили по Коцурбській та Очаківській громадам. Влучання по відкритій території, постраждалих і руйнувань немає. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, долучається до нашої розмови. Пане Віталію, доброго вам дня. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Віталію, напередодні, близько 15-ї, ви написали у себе, щоб жителі області не ігнорували тривогу, тому що щось намічається. То які саме дані вказували про небезпеку і чи взагалі яка наразі, наскільки висока ймовірність чергової ракетної атаки? Добре, зроблю власні припущення. Я розумію, що окупанти готові вже 3-4 дні, чи не менше з п'ятниці, там на бойовому чергуванні, готові, заряджені. Літаки ТУ стоять 9 штук, щонайменше. Вони проводили дорозвідку супутникам нових цілей, які раніше вони не шукали, скажімо так, це більш по транспортній інфраструктурі. Та також вони змінили тактику і намагаються безпілотниками відволікати увагу, чи там не поодинокими, там пару-три шахеди запускати, щоб перекривати ймовірний свій ракетний удар. Саме через те планувалися в них атаки. Це точно, але я вважаю, що наші збройні сили та ГУР їм завадили, наприклад, там чи партизани з літак, який розвідку займається, підбили, чи ще щось, але дійсно вони переносять свою атаку, і це дуже добре. Сьогодні, наскільки вірогідним ви оцінюєте варіант, що ця атака, до якої вони, за вашими словами, готові, буде здійснена? Ті шахеди вчорашні, що були дві штуки на Дніпрі, збили наші повітряні сили. Тобто я не маю зараз інформації, чи вони долетіли, там виконано завдання щодо розвідки там нашої ПВО. Тому сказати на зараз не можу. Там готовність в них є, але там зльотів ніяких на зараз немає, навіть там учбових. Пане Віталію, якщо говорити про оперативну ситуацію в регіоні, то що ми маємо наразі? Як минула доба для Миколаївщини? Щонайменше 5 серій було обстрілів за добу по Коцурбській та Очаківській громаді. На щастя, без жертв та значних ушкоджень, більше все було мимо. Але обстріли є щодня. Що стосується обласного центру та лінії сухопутної, скажімо так, то там все спокійно, займаємося відновленням регіону. Яка ситуація на Кінбурзькій косі? Ну, так важко казати, що вона покращується. Можу сказати лише, що зараз ініціатива на стороні Збройних сил України, і ми більше бачимо, більше можемо. Але більше інформації дати не можу. Дякую вам, Віталій Кім, голова Миколаївської ОДА, був з нами на прямому відеозв'язку. Він каже, що росіяни готові, принаймні технічно, здійснити чергову масовану атаку з повітря на українські міста.